Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Рада вітати вас. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День Гідності і Свободи. Для вас особисто, що означає цей день? Ми знаємо, що ви були активним учасником Євромайдану в Миколаєві. Які сьогодні спогади? Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні миколаївці. Я хотіла б привітати, в першу чергу, всю Миколаївську область цим днем, тому що у кожного свої асоціації, свої думки про цей день, але назва цього дня сама за себе каже, що це день самих високих цінностей людини, це гідності і свободи. Тому я хочу всіх привітати і сказати, що особисто для мене цей день, можна сказати, на дві частини поділяється. І відчуття перемоги, і скорботи. Тому що зразу ж пам'ятаєш 13-й рік. Кінець 13-го року, це листопад місяць і Євромайдан в Миколаєві. Так сталося, що я, займаючи завжди активну громадянську позицію, вийшла на Євромайдан, ми потім дали йому таку назву, і там поряд були миколаївські активісти, інтелігенція, політичні лідери. І в цей день ми стали за що? Ми стали за те, щоб показати, що у нас є своя думка. Ми стали проти режиму на той час, режиму Януковича, і проти свавілля. Свавілля влади. І я хочу сьогодні подякувати тим, хто розпочинав цей процес. І у кожного сьогодні свій шлях. Але пам'ять, як кажуть, сюди у нас священна, ми повинні пам'ятати про те, що там були активісти, які в той час не побоялися вийти, знаючи, яка позиція була і у правоохоронних органів, і у центральної влади, і у судів. Але вони не побоялись, вони вийшли. Сьогодні були ми біля пам'ятнику Небесної Сотні, і після цього дуже бурно розвивалися події в Україні. Події, можна сказати, печальні, тому що, по суті, революція, вона завжди, при революції є жертви. Це людські жертви, про які ми сьогодні не можемо не пам'ятати. Це Небесна Сотня, це воїни АТО, які сьогодні, на жаль, гинуть. Буквально 9 днів тому було, як поховали Андрія Підлипчука в Миколаївському районі, теж героя сучасності. Тому сьогодні багато було спомену про ті дні, і що сьогодні дав той день нам. Так, я хочу сказати, що ми стали один одного слухати. Професійні гаразди, про які б ми не казали, да? Але є позитиви. Те, що для мене особисто, це свобода слова, це свобода думки, це свобода бути самим собою. Так, важко, але шлях обраний. І в той день для мене особисто був шлях того, щоб кожного дня робити сам такі вчинки, для того, щоб потім тобі не було соромно за це. Людям всім благодарна, які дійсно були активними учасниками. Це Юрій Диденко, Народний рух України. Ввечері ми були присутніми на Євромайдані, ще пару слів про це скажемо. Це Тарас Кремінь, на той момент він був лідер ВО «Батьківщини», сьогодні народний депутат. Ігор Бриченко, Вадим Меріков, Матийчук Євгенія. Це представники різних політичних партій, в тому числі «Свобода». І просто активісти, і просто активні жителі Миколаєва. Це журналісти, серед яких були в тому числі свідками в суді, коли на нас був поданий позов про заборону мітингу, і Лахматов Андрій, і Олег Дірінюга, вони були свідками того, як нас з того місця прибирала поліція, міліція на той час. Тому це моє життя. Я пережила ті дні, і я була дійсно активним учасником цього. Не просто так, що хтось сказав, чи партія сказала, чи там попросили.
а просто тому, що це було в душі. Ми вірили, це я вірила. І вірю до цього часу. Ну, говорять, революції роблять романтики. Сьогодні чи не відчувається у вас такий легкий присмак розчарування? 3 роки минуло. Що вони дали Україні? Що вони дали Миколаївській області? Вам особисто, як керівникові вже сьогодні депутатського корпусу Миколаївської обласної ради, ви сьогодні не вістрі політичних подій, не вістрі політичних протистоянь навіть в обласній раді? Так, ви знаєте, якщо казати про що за 3 роки було поганого, ми можемо з вами казати довго про це. Але я та людина, яка буде казати більш про добре. Що зроблено доброго, позитивного. Тому що для мене саме головне, що погане, що для серця боляче, це жертви. Це ті люди, це ті діти, які не повернулися. Тому що коли я після активної учасниці Майдану, у нас була влада змінилась різко, я пішла працювати в травні місяці, ніколи не будучи працівником в державній службі, будучи депутатом районної ради у себе в Вітовському районі, на той час Жовтневому, і будучи в опозиції, там було 3 депутати нас. І мені запропонували тоді, хто були активісти, давайте йдіть до влади. Я боялася навіть піти тоді. Я думала, місяць і не давала згоди. Я не хотіла. І пам'ятаю вже потім 14-й рік, це поховання хлопців. Тому я особисто можу сказати, багато печалі, багато горя. Але ті люди, які, коли ми ховали хлопців, я пам'ятаю, в Жовтневому районі село Українка, коли я ще працювала головою адміністрації, 22 роки хлопцю, у нього, він був перший учасник революції в селі, скажімо так, коли ми тут в місті стояли, і я тоді ще не знала про нього, це Євген Трофімчук, хлопець, який хотів йти на війну і захищати. І коли я приїхала його ховати, мені сказали, та він завжди був патріотом. У нього перший був стяг України на все село, такий скромненький домик сільський. Тому такі хлопці, коли ти приїжджаєш, ти просто з ними переживаєш. Думаєш, так, багато патріотів, багато однодумців знайшла. Тому багато, дійсно, ви правильно сказали, є політичне протистояння і є розчарування в багатьох аспектах. І це треба визнавати. І в цей день треба казати чесно, що багато не вдалося. Багато, можна сказати, зла. Хотілося б виправити. Хотілося б виправити, так. Багато брехні. Але я оптиміст. І я вірю в те, що, може так банально, може так десь казково, що добро все одно переможе зло. Ну, мабуть, що варто сказати, що українці отримали саме головне, що вони стали народом, що вони стали об'єднаними. Революція Гідності об'єднала українців. Так, і ви правильно сказали, що про нас дізнався світ. Про Україну почали говорити. Так, ми знали, про нас світ знав Андрій Шевченко, Віталій Кличко і декілька ще, так? Але після 13-го року ми стали нацією. Тобто та боротьба, яка 100 років йшла, і ця новітня боротьба, вона якраз ці 3 роки йде. Тому що ми сьогодні з вами можемо говорити на російському, так? Можемо говорити на англійському. Але ми хочемо навчати українську мову. Хоча я навчалася в російськомовній школі. І, в принципі, і ми, у нас десь і російськомовний регіон. Але мені цікаво навчати свою мову. Хоча вдома я розмовляю на російській. Але ви правильно сказали, що ми об'єдналися однією ідеєю і однією думкою, метою, що ми є українці в душі і в серці, що ми є нація. І незважаючи, як дійсно ми з вами вийдемо, будемо розмовляти російською. Але у нас є держава, і ми повинні її захищати. І ми повинні вкладати себе всього до останнього.
Хочу нашим глядачам запропонувати відеоматеріал наших колег. Сьогодні вони відслідковували, як відбувалися події і покладання квітів до пам'ятника Небесній Сотні. Будь ласка, відеоматеріал про третю річницю Революції Гідності в Миколаєві. Ви нас життям від смерті захищали, уклін вам низький, любі до землі, за те, що нам дали можливість жити. Біля пам'ятника Небесної Сотні майорять прапори України, декламують патріотичні вірші. Вшанувати пам'ять тих, хто ціною свого життя поклав початок Революції Гідності, зібралися всі небайдужі миколаївці. На сьогоднішній день це дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали, що ми українці, що ці люди, щоб ми пам'ятали і держали їх в серцях. Ці люди, в общем, дали движення нового направлення, которое нашу страну, я думаю, приведет только к лучшему. Загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир провів молебень за Україну. До всіх звертаюсь, до всіх українців. Пам'ятайте цей день, поминайте цих воїнів, тому що воно йде маленьке, хлопчисько, з таким тяжким автоматом і захищає нашу країну, нас. Тот день страна начала делать свой цивилизационный выбор, выбор на большую перспективу. Тогда было положено большое начинание, к сожалению, что более сотни людей отдали свою жизнь за это, но тем не менее, я думаю, в глобальном смысле для страны они сделали большое дело. Вшанували також тих, хто віддав життя, відстоюючи нашу свободу і гідність на сході країни. Ми повернулись до студії. Хочу нагадати, телефон прямого ефіру 76-92-49. Будь ласка, телефонуйте, будьте активними. Долучайтеся до нашої розмови в студії телеканалу «Миколаїв» в прямому ефірі. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Ми продовжуємо спілкування. Вікторія Вікторівна, вам за роботою доводиться бувати за кордоном. Як сьогодні європейці сприймають українців? Що вони говорять про тих, хто переміг на Майдані? Ну, велика повага до тих людей, і я хочу сказати, що якраз нас сьогодні Європа відкрила для нас двері. У мене була поїздка і Страсбург як члена Конгресу, і в Польщу ті поїздки зарубіжні, які були вже як голови обласної ради, і вони готові всіляко допомагати. Я була дуже приємно вражена опозицією Конгресу Євросоюзу, коли голова Конгресу Джон Фрекон, француз, і ми підійшли, йому подарувала таку подушечку з Ukraine стяг жовто-блакитний. Він був дуже радий цьому, тому що вони відчули, що є нація, якій не байдужі європейські цінності. Тому що, хто б що не казав, але Європа – це не географія, це насамперед верховенство права, це насамперед незалежні судді, це насамперед політична конкуренція, нормальна політична конкуренція. Ви бачите, як сьогодні всі вибори, праймериз у них відбуваються, один визнає поразку, дає іншому своєму конкуренту на той час, каже, я хочу, щоб він там переміг. Тобто я просто кажу, чому у нас такий є скептицизм, що о, Європа, що нам дасть Європа? Ми просто, Європа нам дає, це не означає, що ми повинні жити як німці, чи там поляки, чи іспанці. Це скажімо так, інший світогляд. Світогляд, так, це європейські цінності. В принципі, за те, що ми і стояли в 2013 році. Тому що ми приїхали туди, ми приїхали в Польщу, там працює закон. Там дорожні шляхи, вибачте, ну, на них можна просто їхати, я навіть не відчувала, що ми їдемо. Як вроді летіли. Тому, якщо казати за Страсбург, Франція, ну, там взагалі це така чистота, це такий порядок. Ти знаєш, я думаю, що багато людей, які там просто як мандрівники їздили, вони знають, що таке Європа. Але я була і в політичних кругах,
як вони себе ведуть до українців, що вони підтримку влаштовують нам постійно. Що казати навіть про грантову підтримку? До речі, з якою ми працюємо, також і обласна рада, ми відкрили і підтримуємо громадські організації. Вони готові підтримувати і реформи, вони готові підтримувати і об'єднання громад, і нашу освітню галузь, і медицину. Тобто те, що Європа сьогодні дає кошти, це вже є позитив. Друга справа, як ми тут їми розпоряджаємося, це вже наша відповідальність, це вже нам з цим жити. Тому що багато є такого, що європейці приїжджають, дають кошти, а там чи не цільове їх використання, це теж є і це є мінусом. Але те, що про нас дізналась Європа, як про націю, яка хоче змін, це так. Вікторія Вікторівна, ну, а як ви вважаєте, ваша особиста думка цікава, скільки потрібно років Україні для того, щоб звільнився цивілізаційний світогляд? 25 років незалежності Україна будувала і виховувала один світогляд в українців. Зовсім інший зараз, 3 роки тому він змінився. Скільки необхідно часу для того, щоб виховати інше покоління, яке житиме за іншими правилами, яке вважатиме, що Європа – це добре, тому що роками люди жили в іншому світі? Так, ви правильно зазначили, що роками люди жили в Радянському Союзі і в пострадянській республіці. Я не хотів цього торкатися. Ну, да. Тобто, як змінити ось ці світогляди? І ви правильно сказали, я коли сьогодні була у себе в Вітовському районі, і багато, просто зараз відповідь надам таким чином, багато кажуть, о, ви приїхали з якимись реформами, а я просто так подумала і їм відповіла, слухайте молодь, тому що ми вам поганого не побажаємо. Ну що пенсіонери, сьогодні необхідно, щоб вони жили в цивілізованих умовах. А що для них необхідно? Це тепло, їжа і пенсія. По суті, навіть цього сьогодні нема в такому достатку, щоб люди себе почували людьми. Тому ще не одне покоління, якщо змінити світогляд повністю. Але я вірю, що при моєму житті ми теж будемо жити добре. Тобто я вірю, що я застану цей час, коли буде не тільки боротьба, коли вже буде результат від боротьби. Тому що сьогодні йде боротьба. Боротьба за цінності, за демократію, за правду, за те, щоб дійсно у нас, навіть не буду углублятися, це і реформа судова, і реформа правоохоронна. Не все вдається, так? Я ж кажу, сьогодні можна сказати, що там не вдалося, там не вдалося. Сам процес реформування розпочатий, це вже кажуть про те, що реформа, не завжди це буде зараз добре, але буде добре через деякий час. Тому дійсно нове покоління вже хоче жити в Європі, і ми з вами бачили це і на День студента, що ти навіть бачиш цих дітей, по-перше, кожен другий вже вивчає англійську мову. Кожен другий знає більш про Європу, навіть більше, ніж ми з вами. Тобто ми бачимо, що діти і сьогоднішні студенти цього хочуть. Вони хочуть мати можливість навчатися за кордоном. Вони хочуть мати, але вони є патріотами України. Тому я не можу сказати, що я настрадамуся, не можу сказати скільки. Я просто знаю, що сьогодні і зараз я працюю над тим, щоб кожна людина мала відповідальність. І про це сьогодні казали і на Майдані, про що ще для вас це, так? Це особиста відповідальність. Чи відповідаю я за те, що я сьогодні у владі і можу щось зробити? І це кожного дня треба працювати для того, щоб щось зробити для того, щоб змінити світогляд людей. Ми продовжуємо. Тому не просто це, але я думаю, що кожна людина робить свій вибір в житті, і українці в 13-му році зробили цей вибір. Так сталося, така доля України. Важко усвідомлювати, що ви є сьогодні творцем новітньої сучасної історії України. Ви – молода, тендітна жінка, яка на себе взяла відповідальність за цілий регіон. І був момент, коли не було губернатора, у вас не було заступників. Ви на певний час в історії Миколаївської області відігравали і відіграєте і зараз одну з головних ролей. А тоді був момент –
Ви усвідомлювали, що ви є, власне, творцем сучасної новітньої історії Миколаївської області? Ви мені такі сказали компліменти, я і до цього часу не це усвідомлюю. Я кажу одне, що є люди, які є громада, є люди. Сьогодні, я ж кажу, сьогодні я за кріслом, завтра інша людина. Головне, щоб ми були рівні. Влада і люди повинні бути рівними. Рівні права для всіх. Для мене це головне. Щоб у нас не було різниці ні в соціальному статусі, ні в тому, чи ти при владі, чи ні. Оце головне. А творець – це ті люди, які сьогодні гинули за незалежність, і яких сьогодні з нами нема. Тому що вони є жертвами. Почало надходити запитання наших глядачів. От питає житель міста Миколаєва, за що люди гибли на Майдані? За які цінності? Повищені тарифи? Долар по 26? І що дав Майдан? Ну, в принципі, та про те, що ми і казали, так. Тому що я людей розумію, що ми ж казали, що головне, ну, кожна людина дивиться, як у нього відбувається все в родині. Я це запитання, я до кожного запитання ставлюся з розумінням. Але у мене інша позиція. У мене позиція того, що поки ми не змінимо свідомість, що ми повинні боротися спочатку за нашу батьківщину, потім все буде інше. Я розумію, що це тяжко і важко. І сьогодні живуть так 90% українців. Але якраз і на Майдан виходили ті, хто живуть найкраще. І вони нам дали приклад, що так, тарифи – це важко, долар там він… 26. Він каже, долар 26. І хоча я в гривнях отримую заробітну плату, то мене навіть курс не відслідковувала. Долар 26. Тобто ці проблеми побутові – це соціальне життя людей. Це є сьогодні проблема, але є субсидії. Є необхідна, тобто держава пропонує великі тарифи, які ми думаємо, що вони великі, є субсидія. Так, не все добре, це окрема тема Миколаївоблтеплоенерго КП, теплові платіжки, взагалі тарифи. Я дійсно теж не згодна з тим, що я вважаю, що математично можна прорахувати і інший тариф, тому що там є складова частина і є сьогодні у нас монополісти надають послуги, і з цим теж треба боротися. І це, на жаль, це орган центральної влади встановлює тарифи, хоча було багато звернень. Ну, з іншого боку, сьогодні державний тобто, бюджет... Тобто тарифна політика – це не є темою Миколаївської обласної ради? Так, але я людині все одно відповім, що треба думати, що у вас в душі спочатку. Якщо ви готові боротися за незалежність України, коли ми будемо і енергетично незалежні, і газово незалежні, і коли ми будемо вільні від олігархату, це, в принципі, і теж є проблема цих високих тарифів, я в цьому впевнена, тоді ми не будемо таких запитань давати. І, да, дійсно, я ж і сказала, що самий головний сум – це жертви, які були на Майдані. Але, повірте, я багато спілкуюся з батьками загиблих вже в зоні АТО, і вони жодного разу, коли я приїжджаю до них, по-перше, це чай, якісь пиріжки, мене дивує це так, ну просто до сльоз. Жодного разу не сказали, що це дарма. Батьки загиблих, вони кажуть, ми віримо. Тому що ці батьки виростили цих патріотів, розумієте? Хоча у них такі ж тарифи, у них такий же долар. Я до чого веду думку, що Майдан якраз дав нам всім, він показав, що є, як ви сказали, революцію роблять романтики. Романтики. Так, є такі романтики, і я, в принципі, може в їх числі, що я вірю в те, що спочатку повинна бути батьківщина в серці, а потім родина. Ну, це у японців був такий, до речі, статистичний звіт, і їм задавали питання. Тому чому в Японії все вийшло? Тому що у них було 99% проголосували. Що у вас на першому місці? Батьківщина чи ваша особиста родина? Вони проголосували батьківщину. І тому у них, коли ти любиш батьківщину, у тебе є робота, у тебе є податок, у тебе є і чим заплатити на тарифи. Тобто
правильно ви сказали, інша свідомість. І Майдан нам якраз дав те, що ми почали змінювати іншу свідомість і відношення до своєї країни. 76-92-49. Будьте активними, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Прямий ефір на телеканалі «Миколаїв» триває. Вікторія Вікторівна, минулого тижня до Миколаївської області приїздила дружина глави держави, пані Марина Порошенко. Про що тоді йшла мова? І знаємо, що вона відвідала університет імені Василя Сухомлинського і побувала в одному із лікарняних закладів. Давайте, мабуть, подивимося відеоматеріал, а потім поговоримо на цю тему. Будь ласка, відеоматеріал про візит Марини Порошенко до Миколаївської області. Актова зала Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського заповнена вщент. Студенти в очікуванні на першу леді. Я думаю, що ця зустріч буде справді цікава. Ми чекали на цю зустріч. Ми сподіваємось, що ми отримаємо дуже багато цікавих вражень. Я вважаю, що візит пані Порошенко – це вінець цього заходу, тому що це найбільша мотивація для тих, кого тут будуть нагороджувати, для тих, чий, власне, сьогодні день. Під час урочистостей із нагоди Міжнародного дня студента Марина Порошенко зауважила, що юні і прогресивні українці завжди стояли в авангарді історичних змін. Я хочу привітати всіх студентів сьогодні з Міжнародним днем студента, побажати гарно навчатися, щоб бути висококласними фахівцями і будувати нашу Україну майбутню. З рук першої леді найактивніші миколаївські студенти отримали грамоти та пам'ятні подарунки. Саме ці молоді люди прославляють область в галузі науки та активної життєвої позиції. Миколаїв став сьомим регіоном України, де юні мешканці якого створили свій розділ у національному проєкті «Книга миру». Презентуючи видання, дружина президента наголосила, що в сучасних умовах цінність миру набула особливої уваги. Тому ця книга – це своєрідна молитва дітей та молоді за мирне життя в країні. В цій книгі вписали свої побажання і діти нашої родини, і це і Тернопіль, і Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми, Луганськ, Донецьк. І всі ці побажання миру і фотокартки родин дітей, чиї батьки захищають нашу незалежність і нашу цілісність на кордонах і в зоні АТО. Студенти, чиї батьки захищають територіальну цілісність і незалежність нашої держави, залишили сімейні фотографії та вписали свої побажання про світле майбутнє. Разом із ними запис залишив і Олександр Смирнов, викладач історичного факультету, який проходив службу в зоні АТО у складі 79-ї бригади. Марина Порошенко подякувала воїну за мужність та відвагу в захисті України від агресора, за важливу просвітницьку місію викладання історії. У якості оберега пані Порошенко подарувала Олександру ікону Божої Матері. На пам'ять про зустріч захисник вручив дружині президента збірку «Миттєвості війни», в якій опублікована його стаття в розділі «Військові будні. Спогади учасників антитерористичної операції». В ході візиту до Миколаївської обласної дитячої лікарні дружина президента відвідала відділення інтенсивної терапії та передала благодійний сертифікат і ліки зі Словенії. Дуже багато дітей завдяки цим лікам будуть лікуватися і отримують виздоровлення, але дуже багато лікарень по всій Україні потребують також допомоги, тому що я хочу, користуючись цією нагодою, звернутися, будь ласка, до всіх, до всього небайдужого бізнесу, допомагайте дитячим лікарням. Серед гуманітарної допомоги – близько 2000 одиниць медичних препаратів, 17 найменувань. Зокрема, це препарати, які можна застосовувати для дітей онкогематологічної групи, а також антибіотики, засоби для лікування гострих запальних захворювань, дихальних шляхів, гормональні та протигрибкові засоби. Ці ліки вони будуть використані для антибіотики, для лікування запальних захворювань, в тому числі пневмонії і інші захворювання. Перитонити при хірургічних захворюваннях.
За словами виконуючого обов'язки головного лікаря Дмитра Гуцуляка, надана допомога є вкрай актуальною, адже щодня в стаціонарі обласної лікарні обслуговується близько 500 маленьких пацієнтів. Вікторія Вікторівна, про що йшла мова у вас з першою леді України Мариною Порошенко вже поза телекамерами? Хочу сказати, що я приємно вражена, і це сучасна жінка. Приємна жінка, і колись не спілкуєшся за чашкою кави, не можна сказати, що вона дружина першої особи. Абсолютно проста в спілкуванні, розповідала про своїх дітей, про двох онуків. Вона є матір'ю, це перше, що, на що звертаєш увагу, чотирьох дітей. Це не так сьогодні, на той час це не так було навіть їх народити. Це є вже не заслуга, так? Так? Це, як у нас, багатодітна матір, так? Ми і якраз розмовляли про дітей, тому що вона хотіла ще прийти з візитом до центру реабілітації дітей інвалідів. Центр, так, інвалідів. Тобто вона зауважила, що буде підтримувати благодійно проекти в Миколаївській області. Це реабілітація дітей інвалідів і навчання дітей інвалідів, інклюзивна освіта. Ми домовилися, що наступного разу, по-перше, пообіцяли, що приїде ще раз, тому що багато цікавого, ми з нею вже спілкувалися при бесіді, розповіла про наші пости волонтерські, тому що це дуже я зацікавила, а я сказала, що сьогодні потребує вашої уваги, і, в принципі, вона пообіцяла, що буде з візитом, з якимись подарунками, тому що це волонтерський піст на автовокзалі, ЖД-вокзалі, якраз підтримка воїнів АТО, про що вона і піклується теж, окрім дітей-інвалідів. Ми з нею спілкувалися по проблемам Миколаївщини. Також вона була дуже приємно вражена, що у нас в обласній раді, в області існує програма патріотичного виховання, яка була затверджена в 2015 році, ще в 2014 році була розроблена, і в 2015 році фінансувалась. І якраз книга «Миттєвості війни», яку їй подарував Смірнов, який був одним із авторів цієї книги, це була випущена за кошти, в тому числі, обласного бюджету. Тому вона сказала, це велика робота, що ви це робите в непростому регіоні. І була також дуже вражена, що є жінки у владі, що є гендер, що гендерна політика якимось чином дотримується. Да. І наступний візит вона хоче подивитися щодо інклюзивної освіти, яким чином, чи вона розвивається, чи на якій стадії. Я сказала чесно, що на сьогоднішній день є ще працюючі в районі, я знала проблему пересування дітей до цього центру, який знаходиться у нас на Фалеївській, вибачаюсь. Багато дітей до мене зверталися і кажуть, що з транспортом проблема є, є проблема з доставкою дітей, є проблема з тим, що вони не мають навіть логопеда в школах. Ну, це правдиві речі, про які ми казали. Тому що в місті, може, воно краще, був також і мер з нами Олександр Федорович, він сказав, що дійсно є сьогодні і пандуси, які будуються для того, щоб полегшити нашим інвалідам і щоб були рівні умови. Тому про це ми казали, і вона звернула увагу на самі такі головні речі, що інваліди повинні підтримуватися і не повинні себе почувати якимось чином обмеженими. І тут у нас повністю згодні думки. І щодо підтримки також дітей хворих. Дуже приємно, що вона завітала саме до Миколаївської обласної дитячої лікарні, тому що ця лікарня у нас, в принципі, є передова щодо лікування дітей, також недоношених діток. Ми з нею заходили в камери, там, де дихання підтримують життя дітей. Да. Там такі маленькі вони лежали взагалі. І ми з нею пішли, як жінки, знаєте, жінок є про що порозмовляти. Діти це завжди об'єднує.
Тому вона пообіцяла ще допомогу з ліками. Це був перша така допомога з фонду Марини Порошенка. Ну, тобто вона зауважила саме головні речі. Діти повинні бути захищені владою, і місцевою, і центральною владою. До неї було також багато звернень ще в інституті, в університеті, коли ми були, просили про те, що була підтримка на державному рівні батьків, дітей, які навчаються, а батьки, які в зоні АТО перебували. Тобто, ну, тут треба законопроектом працювати. Я кажу, ну що ми зробимо на рівні обласному, ми може якусь програму подумаємо, як розробити. Тобто постійне піклування про дітей – це головна її думка. Тому що як матір вона не може цього не бажати. Ну, тепер декілька слів про вашу депутатську діяльність. Все ж таки ви є депутатом Миколаївської обласної ради, окрім того, що ви очолюєте представницький орган влади в нашому регіоні. Сьогодні ви побували у Вітовському районі, і ми були свідками того, що багато теплих слів лунає на адресу депутата Миколаївської обласної ради Вікторії Москаленко. Зокрема, ось у Пересадівці відремонтовано будинок культури, дах полагоджено, встановлено систему опалення. Дійсно, там довгий час не вирішувалось це питання? Так, коли я прийшла працювати головою адміністрації, я сьогодні розповідала ту історію, коли перший мій візит був в Пересадівку, так сталося, і приїхала, і проблема – 400 чоловік розміщення, 400 людей, прекрасний будинок культури. В ті часи це був колгосп «Мільйонер». Це був на всю країну, на ще тоді Радянський Союз, один із кращих колгоспів в Пересадівці. І цей будинок був з тих часів відремонтований і все. Тобто, я думаю, що там років 25 нічого не робилося. І коли ми приїхали туди перший раз, і мені зразу ж так, знаєте, як скептично до влади зробити, я кажу, зробимо. І я хочу тут подякувати бізнесу, тому що тоді я запропонувала, був грант від співфінансування від Миколаївського глиноземного заводу, тому що саме ми тоді не потягнули це. І якраз Пересадівський будинок культури виграв цей грант, і було співфінансування і з районного бюджету, і бізнес, і сільський бюджет. Тобто тут було, знаєте, таке бажання всіх зробити цей дах. Ну, особливо моє, тому що я пообіцяла. І голова сільської ради, яку ми сьогодні вітали, Бегліця Ірина Федорівна, теж тут треба їй віддати особливість, що вона дуже наполеглива. Тому цей дах зроблено, а сьогодні ми приїхали 226 років в Пересадівці, це у них було ще престольне свято, тому я завітала на півгодинки, щоб їх привітати. Тому що, чесно кажучи, на окрузі мало часу, щоб з'являтися, але робота йде постійно. Йде постійна депутатська робота, і можна сказати, тут і підтримка була і всього депутатського корпусу, коли ми виділяли 10 мільйонів грошей на дорогу, в тому числі Миколаїв-Снігурівка. Але тут був не тільки район мій, Вітовський, тут три райони були задіяні, Снігурівський, Березнегувате. І тут підтримка була всіх депутатів, що цю дорогу необхідно зробити. На жаль, вона не відремонтована. Це, можна сказати, єдине те, що не вдалося в цьому році. І я дуже жалкую про це, що ми раніше не розпочали контролювати процес тендерів. І хочу сказати людям, що те, що від нас залежало, ми все зробили. Навіть обласна влада. Тут вже була виконавча гілка влади, служба автомобільних доріг, яка як власник цієї дороги не змогла вчасно зробити проєктну документацію. Тобто гроші були вже виділені і з обласного бюджету, і з районного бюджету. Не одного, це був і Снігурівський, і Брезнегуватський район. І тут діяльність була не тільки як депутата, в принципі, і голови обласної ради, але все ж таки більше ти піклуєшся як депутат про той округ, де сьогодні... Звідки обирали. Так, де обирали. І там йде постійна робота, і я співпрацюю з районною владою, з головами сільських рад, всі ті
пропозиції, які вони мені вносять, чия є, ми обґрунтовуємо, спілкуємося. Гроші депутатські направила частково на округ, також допомогла грошима депутатськими і в Криве Озеро. Тобто, ну, я голова всієї обласної ради, тому всім потрошки. А мені подобається, що сьогодні є порозуміння з районною владою, і коли я стала депутатом, я людям обіцяла освітлення вулиць, тому що освітлення вулиць – це для села означає, що село живе. Розумієте? Це ось той маленький крок до Європи для сільського населення. Так, правильно, так. Тому що що будемо робити? Ну, які такі меседжі? Я кажу, треба освітлення, тому що сьогодні 17:00 вже темно. Але ми приїхали, прекрасно світиться лампи, тим більше енергозберігаючі необхідні лампи. Тому спочатку це було так скептично, чому саме такий вибір, а тому що це життя села. Також у нас був направлений мій меседж на чисту воду. І тут хочу подякувати ТОВ «Сандора», тому що вони запропонували, у них завжди є соціальна угода. І ще ця соціальна угода була укладена, коли я була головою адміністрації. І хочу сказати, що вони зараз виходять за межі району. Наступний Новоодеський район, я вже їх як голова обласної ради кажу, давайте інші райони будемо очищати. Вони за свій кошт і за підтримки районної влади ставлять такі фільтри Дензе, дитячі навчальні заклади, садочки і школи. І ми сьогодні майже по всім школам поставлені такі заклади. Я хочу дуже подякувати керівництву Сандори, тому що це екологія. Тобто світло, вода і культура. Такі, можна сказати, направлення, по яким ми працюємо. І головне – постійна співпраця. Можна сказати, десь хто не такий активний, я телефоную, кажу, проєкт подали, навіть проєкт, наприклад, ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку, щоб кожен район отримав, вони подають багато проєктів, але моя думка, що кожен район в нашій області з 19 районів повинен отримати кошти з державного фонду. Тобто це і підтримка фонду, тобто підтримка району, і це свідчить про те, що йде допомога з державного бюджету. І були проблеми, коли не було проєктів, але зараз цієї проблеми нема, тому що знають, що я зателефоную, готуйте проєкти. Якщо проєкти є, то вже справа за нами, і ці кошти отримати з державного фонду, захистити ці проєкти. Але цим більше займається обласна адміністрація, а ми як депутати входимо до групи, там де оцінюємо ці проекти. Можна говорити про те, що частково партнером по вирішенню питань у Вітовському районі є депутат Миколаївської обласної ради Надія Валеріївна Іванова у вас? Так, так. Ви у мене тільки мої думки і прочитали. Я хотіла сказати, що сьогодні ми були разом. Якраз це її округ був Пересадівка, але якраз ми один одного підтримуємо. Хочу сказати, у нас такий тандем, і голова з району, і депутат з району. Але при цьому у нас повністю співпраця на благо Вітовщини. І вона молодець, тому що вона підтримує незахищені верстви населення постійно. І я знаю, що у мене є тил, тому що коли займаєшся всією областю і поїздки Київ, підготовка до сесії, то буває такий момент, що навіть не можеш прийняти людину зі свого району. Я знаю, що можна направити до Надії, вона ці проблеми вирішить. У нас є телефонний дзвінок на лінії. Алло, доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір, студія. Добрий. Вікторія Вікторовна, у мене к вам вопрос какого характера. У мене родители учасники війни тут, в Доманівському районі. Село Фрунзе, сейчас я не знаю, как оно по-новому называется, ни электроэнергии там по улицам, вода как зима, там воды нет, вообще очень сложно и трудно. И если планируется какие-то действия именно вот Доманевский район и вот именно эта деревня, пожалуйста, может быть, возьмете на заметку. Так, дуже дякую. Скажите, пожалуйста, яке село? Фрунзе,
ну, я не знаю, как по-новому називається це село. Раніше це було. Я зрозуміла, ми зараз зафіксуємо справу. Залиште, залиште, будь ласка, свій номер телефону, адресу, і виконавчий апарат Миколаївської обласної ради обов'язково візьме на контроль дане ваше запитання, підготує для голови обласної ради інформацію. Тим більше у нас є від Даманівського району депутати, це і Сергій Чорний, депутат обласної ради, і Сіроштан. Так що я думаю, що ми вирішимо це проблему цього села разом. Тому дякую вам за дзвінок, за те, що звернулися. Вікторія Вікторівна, я хотів сказати, що у нас є ще один невеличкий відеоматеріал. Шановні глядачі, щойно до телефонного дзвінка ми говорили про Надію Валеріївну Іванову, депутата Миколаївської обласної ради, яка допомагає, власне, вирішувати не лише у Вітовському районі, у багатьох районах області допомагає вирішувати питання. І ось вона підготувала свято аграріїв напередодні. Прошу відеоматеріал. Урочистості з нагоди Дня працівника сільського господарства України відбулись у Миколаївському академічному російському драматичному театрі. Цей захід традиційний. Вже багато років його організовує та проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» за ініціативи директора підприємства, депутата обласної ради Надії Іванової. Аграрний труд, він досить нелегкий, це коли посівна, коли збиральна компанія, то це і не до спані ночі, це сутками праця і в полі, і на току по прийомці, і переробці. Тобто вся команда, починаючи з ЕТР, закінчується водіями, охоронцями, робітниками, бухгалтерами, всі працюють на одну общу справу, вони загальну справу, і вони всі це розуміють. І це дуже добре, що є порозуміння. На урочистості запросили не лише працівників «Золотого колосу», а й сотні трудівників села, ветеранів праці, пенсіонерів Вітовського району і не тільки. Я відпрацювала на цьому підприємстві 15 років, але ж і зараз мене не забувають, як почетного пенсіонера, запрошують на всі свята. Пайки. Цьогоріч у залі зібрались представники Снігурівщини, Миколаївського та Баштанського районів. Це дуже складна робота, з людьми зв'язана, з деньгами, з погодою. Ну, багато різних питань, а ціль одна – треба вирощувати хліб, треба вирощувати м'ясо, треба зробити хороший достаток, щоб був у кожній сім'ї. Чим більше хліба у людей, тим люди багатші, тим щасливіше, навіть. Чудова концертна програма, церемонія нагородження трудівників села, продовольчі пайки від «Золотого колосу» усім запрошеним. А це понад 300 продуктових наборів. Це добра традиція, яку очільник підприємства і весь трудовий колектив бережуть вже багато років. Ви працювали у роки війни, ви працювали у роки відновлення, ви працюєте і сьогодні. Тому я хотіла б низько вклонитися тим, хто сьогодні дає нам до столу хліб. Товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» створено понад 10 років тому. Ведеться вирощування передових сортів і гібридів різних культур, які вже добре зарекомендували себе. Це соняшник, кукурудза, пшениці, ячмінь, тритикале, коріандр, соя, гірчиця, гречка, просо та інші. Тісно співпрацює з селекційними центрами Української академії аграрних наук. Усі співробітники підприємства є дипломованими фахівцями і мають багатий практичний досвід. На сьогодні вже створена базова структура, здатна виробляти насіння на замовлення і відповідно до потреб споживача. Відтак освоюються передові вітчизняні та світові технології виробництва перспективних сортів різних культур. Вікторія Вікторівна, поки йшов відеоматеріал, ми з вами говорили про те, що аграрії, звичайно, потребують підтримки депутатського корпусу Миколаївської обласної ради. Які думки стосовно напрямку підтримки ось аграрної галузі? Якраз я вітала і на обласних заходах, і в районах направляла вітання, тому що кожен район сьогодні має потужного сільгоспвиробника, який допомагає і в районі соціально, і сплачує податок, і створює робочі місця.
І можна сказати, що більшість депутатів обласної ради у нас сьогодні аграрії, сільхозвиробники і фермерські, власники фермерських господарств. Тому ця, скажімо так, проблема для них є не чужою. І наступного вівторка, якщо я не помиляюсь, буде засідання агропромислової нашої комісії, там, де ми будемо думати над програмою підтримки фермерських господарств області, щоб на рівні області розробити програму, яка якимось чином підтримає сьогодні фермерів. Є багато ідей, сьогодні про них не буду казати, тому що вони ще в розробці, і механізм, і порядок дій, але, на жаль, поки що сьогодні нема підтримки аграрного бізнесу як з боку держави. Колись були і кредити дешевші, і соціальні проєкти, але є багато грантових пропозицій. Це теж тільки починає працювати, і якби аграрії не завжди до цього ставляться так, ну, якби відкрито, тому що якийсь може там підвох. Тому була така ідея з боку депутата Кормишкіна Юрія Анатолійовича і Надії Іванової, що давайте якимось чином підтримуємо аграріїв. Є програма в розробці. Щодо тваринництва, хочу сказати, що сьогодні і тваринництво необхідно підтримувати, тому що не тільки зерно, ті, хто сьогодні вирощує зерно і вирощує зернові, а тваринництво теж потребує підтримки, тому що ми з вами всі були свідками африканської чуми, коли на законодавчому рівні є розбіжності, і людина сьогодні отримала збиток і ще не отримала компенсацію. Про це також треба казати. Але ми з вами якось вже говорили про цю проблему, що ще є відповідальність і тих же сільхозвиробників, і тих, хто ферми утримує, що повинна бути відповідальність із їхнього боку. Тому що багато проблем також і скарг йде на те, що земельний податок не сплачується, що земля не інвентаризована, що багато фермерських господарств не доплачують чи користуються землею, можна сказати, на пустих договорах, а коли вже прийде податкова чи перевірка, вони сплачують по факту. Тому це також проблема, це вже проблема поповнення бюджету, і це кошти того ж обласного бюджету і районних бюджетів, і це кошти людей. Тому тут можна казати і про ту проблему, яка існує. Завдяки губернатору Олексію Юрійовичу Савченко підписано розпорядження про інвентаризацію земель, але у нас є прохання, я направила листа, щоб в цю групу по перевірці земель все ж таки включити і депутатський корпус з кожної комісії по представнику, для того, щоб була об'єктивна позиція, і в кожному районі є сьогодні проблемні земельні ділянки. Це проблема, по суті, всієї України, тому що я ознайомлювалася з цим просто як фахівець. В чому ж проблема? Тому що є непорозуміння з деякими гілками влади, наприклад, геокадастр, сільська рада, землі запасу, землі, які знаходяться в користуванні сільської ради, землі державної власності. Тобто є проблема з інвентаризацією. Але я знаю, що на сьогоднішній день вже є позитив від цієї перевірки. Почав перевірятися Миколаївський район. Ми сьогодні просимо, щоб наступним для перевірки земельних ділянок був Врадівський район, тому що у нас є звернення депутата обласної ради Жасана Василя Петровича. І я вважаю, що якщо є звернення, треба на нього відреагувати, тому що якщо сам голова адміністрації каже: «Прийдіть до мене, перевірте облік землі», то це вже якийсь дзвіночок про те, що є такі випадки. У нас дзвіночок, до речі, на лінії. Так. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Алло. Алло, добрий вечір. Ми хочемо задати вопрос не по темі, ну, насчет нашого Миколаївського аеропорту. Будь ласка. Извините, що ми не по темі задали вопрос. Как ви относитесь к нашему вопросу?
Я дуже позитивно відношуся к питанню. До речі, це питання ви задали по темі. Буквально завтра о 10-й годині буде проходити комісія житлово-комунального господарства Миколаївської обласної ради під головуванням Ташлика Григорія Володимировича. І першим питанням повістки дня – це ситуація, що склалася на КП «Миколаївський міжнародний аеропорт». І ця проблема у нас, вона дійсно стоїть сьогодні на, скажімо так… На першому плані. На першому плані, так. І питання у нас звучать, чи давати внесок з обласного бюджету на фінансування, на підтримку. Є ті, хто підтримують і цю позицію. Чи продовжувати пошук інвестора, чи якийсь інший механізм виходу з кризи. Тому що дійсно аеропорт існує. Існує сьогодні, по суті, як стратегічний об'єкт і може слугувати розвитком Миколаївської області як транспортного центру. Але відношення до нього як до власності є, не завжди були порозуміння між гілками влади, тому якраз я думаю, що зараз і новий очільник обласної адміністрації, і депутатський корпус знайдуть порозуміння і шляхи розвитку. Є інвестори, які ще були раніше, зверталися до нас, по суті, вони ще не сказали ні, робота з документами йде. І якщо передавати цей аеропорт чи в оренду, чи в концесію, це ми казали тільки на конкурсній підставі. Якщо обласна комунальна власність залишається вона, то тоді необхідно залучати все ж таки кошти чи міжнародних грантів, чи субвенція разом з Миколаєвом, з містом, з бюджетом Миколаївської міської ради, тому що… Тобто потрібна програма співфінансування. Так, так, обласний так. бюджет сам не в змозі буде фінансувати такий об'єкт. Так, тому завтра буде засідання, і багато і пенсіонерів в цій справі хочуть прийти на засідання, тому що люди хвилюються цим. Тому навпаки, я вам дякую за питання, тому що це питання актуальне, і я в тому числі їм займаюся. Просто питання глобальне, стратегічне, і тут не вистачає сьогодні однієї позиції і одного піклування. Треба конкретні шаги розвитку, стратегії розвитку Миколаївського аеропорту. У нас 3 хвилини до завершення програми. Вікторія Вікторівна, плани депутатського корпусу обласної ради? Значить, у нас зараз йдуть комісії, міжсесійні комісії, доволі таки активно, депутати і я, ми ті питання, які не були вирішені на сесії, ще раз перевіряємо, також питання щодо внесення змін до перспективного плану, на цьому тижні хочемо провести засідання робочої групи, щоб зрозуміти і якісь непорозуміння прибрати, також головне – це бюджет 2017 року, у нас є… Рішення сесії від 10 листопада, там, де вже деякі пункти і важливі аспекти, на які депутатський корпус просить звернути увагу Департаменту фінансів і Миколаївської адміністрації при формуванні проєкту бюджету, це медична галузь. Я вже казала на телебаченні, зараз хочу повторити, що 4 програми обласних медичних галузі – це програма і програма забезпечення профілактики ВІЛ і цільова соціальна програма протидії захворювання на туберкульоз і онкологічні захворювання. Є рішення сесію. Я направила лист до голови ОГА про те, що в 2 рази збільшити фінансування цих програм. Тому сьогодні вже цей аспект повинен бути закладений в проєкті бюджету. Ми очікуємо з дня на день проєкт бюджету, він як проєкт буде поданий, і піде робота в комісіях над цим проєктом. Тому що у депутатів у кожного є свої побажання до проєкту, є побажання, які програми необхідно реанімувати. Сьогодні ми казали і ліси Миколаївщини, і питна вода, і природоохоронні заходи. Тобто багато тих програм, де можна потрошки дати коштів і зробити
Година дуже швидко сплинула в ефірі. Нагадую, що протягом години в ефірі телеканалу «Миколаїв» ми спілкувалися із головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. Дякую вам, шановні глядачі, за вашу активність. Приємного вечора із телеканалу «Миколаїв». До зустрічі в ефірі. Всього вам найкращого. До побачення.